Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулої середи в обласній державній адміністрації відбулася друга за ліком всеукраїнська науково-практична конференція «Соціальна підтримка сім'ї та дитини у соціокультурному просторі громади», одним з організаторів якої стала кафедра соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності педагогічного університету. Обласна влада, кузня педагогічних кадрів Сумщини і громадська організація «Калинове Гроно», яка опікується проблемами сім'ї і дитини, поєднали свої зусилля у рамках реалізації проєкту впровадження Інституту наставництва в Україні. Саме Сумщина є лідером у проведенні численних заходів у цьому напрямку. Саме фахівці Навчально-наукового інституту педагогіки і психології СумДПУ імені Макаренка без перебільшення вважаються законодавцями моди на започаткування в Україні цілого спектру профільних соціальних програм. Я хотів би подякувати Сумській обласній державній адміністрації, що перша конференція вона відбувалася в стінах нашого університету, а вже друга конференція вона вже проходить на більш високому рівні, на державному рівні, і ми маємо можливість сьогодні в цій прекрасній залі проводити цю конференцію. І ті питання, які є такими гострими, соціально гострими, вже сьогодні перші наші керівники нашої області почують безпосередньо від науковців, і ми зможемо вже більш швидше і ефективніше їх сьогодні вирішувати. Учасниками Всеукраїнської науково-практичної конференції стали фахівці з багатьох районів Сумщини – Києва і Кривого Рогу, Харкова і Полтави, Одеси і Старобільська, Тернополя і Запоріжжя, Дніпра, також гості з Польщі. З вельми цікавими доповідями щодо різних аспектів соціокультурної діяльності виступили визнані авторитети у галузі соціальної роботи, доктори педагогічних наук, керівники університетських кафедр, що займаються цією роботою, наукових лабораторій Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, відомі юристи, що займаються захистом прав дитини. Перші кроки впровадження Інституту наставництва на Сумщині, підготовка фахівців соціальної сфери до оптимізації інтеграції ВПО у приймаючі громади, перехід від дефіцитарності до політики пропозиції у сфері дітей та сім'ї, вплив збройного конфлікту на сході України на формування особистості дитини, руйнівна роль гендерних стереотипів у формуванні світу дитини і, нарешті, соціально-педагогічне середовище – як фактор провадження наставництва для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. От теми основних доповідей, що прозвучали на пленарному засіданні. Крім того, впродовж вельми насиченого і плідного дискусійного дня відбулися 7 секційних засідань, на яких більш детально розглядалися найбільш болючіші аспекти найактуальніших напрямів соціальної роботи з дітьми. Відзначу, що разом з провідними науковцями активну участь у роботі конференції взяли студенти старших курсів 3 університетів області – Сумського державного і Глухівського національного педагогічних і Сумського державного університетів. Для них це неабиякий практичний досвід підвищення кваліфікації соціального працівника. За день до Міжнародного дня студента, який весь світ відзначає саме сьогодні, 17 листопада, в СумДПУ імені Макаренка відбулися урочистості з нагоди найкращого зі свят для тих, хто здійснює цікаву мандрівку до країни знань. Саме зі студентської лави починається довгий і тернистий шлях пошуків свого «я» в науці, культурі, мистецтві, спорті, соціальній роботі. Втім, незважаючи на складність цих пошуків, студентські роки лишаються найщасливішими для кожного з нас. Саме про це говорив ректор Сумського педагогічного університету Юрій Ляной, вітаючи вчорашніх школярів і своїх завтрашніх колег. Я хочу сказати, що зараз іде навчальний процес, попереду ще у вас сесія. Я вас запрошую стриманіше святкувати День студента саме 17 листопада. А коли ви вже складете сесію 25 січня, тоді вже є повод посвяткувати і Тетянин день, і те, що ви успішно склали сесію. Це особливо стосується студентів першого курсу. Нам завжди казали, що той студент, коли він
Справжній студент, коли він склав першу свою сесію, у вас перша сесія ще попереду, тому ви ще не є справжніми студентами. Ну і керівництво університету бажає вам стати справжнім студентом після того, як ви успішно складете сесію. Поздоровавши студентство зі святом, ректор нагородив грамотами за успіхи в навчанні, науці, громадському житті, спорті, волонтерській діяльності і досягненнях на мистецькій ниві кращих представників навчально-наукових інститутів і факультетів педагогічного університету, запевнивши нагороджених, що невід'ємною складовою до цих відзнак буде і святковий матеріальний бонус на банківській стипендіальній картці. За відсутності сумського міського голови Олександра Лисенка, який планував неодмінно бути на святі студентів-педагогів, але завадили невідкладні справи, учасників урочистостей вітала випускниця Сумського педагогічного університету, а нині головний спеціаліст відділу у справах молоді і спорту Сумської міської ради Софія Дрозд, нагородивши грамотами міського голови, креативних ведучих і студентського ректора СумДПУ, магістрантку природничого географічного факультету Тетяну Сахнюк. Остання приєдналася до привітань і побажань чинного ректора університету, відзначивши подяками від студентського самоврядування найбільш активних студентів різних факультетів і інститутів, які за останній рік доклали певних зусиль, аби зробити студентське життя насиченішим і яскравішим. Згодом на сцені з'явився директор студентського клубу Олексій Федина. Не знаю, чи домовлявся він з міським головою, але відзначив перепустками на алею зірок педагогічного університету незрівнянних кавенщиків і напрочуд креативних конференціє на багатьох університетських заходах Андрія Грибенюка і Владислава Первухіна. Мабуть, у контексті конкурсів гумористів ця пара зіркових ведучих запропонувала ректору університету Юрію Ляному, першому проректору Любові Пшеничній і проректору Василю Зігунову експромтом взяти участь у своєрідному танцювальному караоке, повторити па, які демонструвалися на екрані. Не знаю, що було на тому екрані, бо всі, у тому числі і я, дивилися винятково на цю трійцю. І не знаю, що буде за це організаторам танцювального конкурсу. Дай Бог, щоб нікого не відрахували. Додали святкового драйву справжні майстри танцювального мистецтва. Це я про фіналіста шоу «Туреччина має талант» Алкалина Фуркана. Юнак, до речі, відмовився від участі у фіналі, потрапити до якого вельми престижно, бо у цей час складав іспити до Сумського педагогічного. Майстерність запального турка визнані фахівці оцінили навіть не на відмінно, на блискуче. Яскравим фінальним акордом святкового вечора став виступ студента з Китайської Народної Республіки Чжан Лянхуна з піснею «My Love». Деякі з глядачів, почувши лише його ім'я, несамовито вітали талановитого юнака, який вразив своїм вокальним потенціалом. За рік-два він додасть у вивченні української і, не сумніваюсь у цьому, порадує своїх шанувальників низкою шедеврів з української класики. Тож, зі святом вас, студенти СумДПУ! У вівторок, 14 листопада, в навчально-науковому інституті фізичної культури СумДПУ відбувся другий регіональний учнівський конкурс з основ здоров'я імені Миколи Васюка, учасниками якого стали старшокласники загальноосвітніх шкіл обласного центру. Як і торік, безпосередніми співорганізаторами конкурсу з основ здоров'я стали кафедра медико-біологічних основ фізичної культури, біля витоків створення якої свого часу стояв Микола Маркович Васюк, інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради. Вітаючи учасників конкурсу, ректор педагогічного університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, наголосив на тому, що внесок у формування здоров'я збережувального потенціалу підростаючого покоління, який свого часу зробив Микола Васюк, щороку примножується його послідовниками. Перемогу виборювали 9 команд потенційних абітурієнтів, у складі яких по 2 дівчини і по 2 юнаки. Організатори запропонували їм кілька конкурсів, поєднавши у завданнях теоретичні знання, практичні навички, неабияку фізичну підготовку, все те, чого навчають на уроках з основ здоров'я у школі. Конкурс перший – музично-спортивна візитівка «Ми за здоровий спосіб життя».
У довільній формі креативні школярі переконували членів журі у тому, що дружать з фізичною культурою і спортом, не мають шкідливих звичок, знають, з чого починати ранкову зарядку, а також те, що завершувати її неодмінно треба водними процедурами. Далі вікторина з безліччю цікавих запитань на тему «А що ж я знаю про здоровий спосіб життя?». Команда, яка вирішила, що має вірну відповідь, принаймні, як вона вважає, делегує свого найспритнішого представника до гімнастичного обруча і лише ставши у його центр, ти можеш відповідати на запитання ведучої. Якщо вгадав, то переміг. Принісши залікові очки своїй команді, не вгадав, поступися місцем наступному. Ну а залікові бали до скарбнички кожної команди додасть компетентне журі. Далі ще цікавіше. Представник кожної команди наосліп шукає у кошику овоч чи фрукт, 3 хвилини команда гуртом готує його своєрідну презентацію, а потім сміливці виносять на суд членів журі свій рекламний продукт. Можна співати пісень, читати вірші, танцювати, дивувати чи вражати пантомімою – це вже у кого як вийде, аби переконати суддів, що твоя картопля, морква чи, скажімо, яблуко – найважливіші і найкорисніші у світі. Оцінювалися науковість наведених фактів про ваш продукт, оригінальність і креативність подачі матеріалу. Від теорії до практики. Наступним випробуванням для шанувальників здорового способу життя стало надання термінової домедичної допомоги. Хвилина на ознайомлення з індивідуальним завданням для кожної команди, потім невеличка нарада з обранням лікаря і пацієнта в лапках, після якого квартет юних медиків має ефективно і головне у відповідності із завданням використати кілька метрів бинтів, презентувавши врятованого постраждалого доктору медичних наук професору Ірині Калиниченко і кандидату біологічних наук доценту Ганні Латіній. Прискіпливі викладачі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури оцінювали як процес надання домедичної допомоги, так і результат. На завершення конкурсу 2 спортивних випробування. Спочатку кожна команда мала приборкати стрибалку і, скажу відверто, примхлива фортуна не всім щиро посміхалася. А після цього квартет представників кожної школи мав прострибати коло на фітболах, утримуючи їх силою м'язів між ногами. Хоча, аби дістатися фінішу, деякі напружували не лише м'язи, а й мобілізували силу волі до останньої краплі. Отже, майже 3-годинне випробування добігло кінця. Організатори конкурсу з основ здоров'я імені Миколи Васюка довго вагалися, присудивши врешті-решт командам 15-ї і 18-ї шкіл 3-тє місце, 2-ге збірним 27-ї і 22-ї школи, остання, до речі, стала кращою торік, а перемогу святкували представники 7-ї школи Олександр Корчменко, Ярослав Гаранька, Анастасія Жиленко і Юлія Козачок, яких до конкурсу готувала Юлія Дерев'янко. Вітаю переможців і призерів, зичу успіхів у навчанні і, звичайно ж, міцного здоров'я. Гадаю, більшість з учасників конкурсу імені Миколи Васюка наступного року вже стане студентами Сумського педагогічного і, збагативши себе теоретичними знаннями і практичними навичками, успішно продовжить справу Миколи Марковича. На завершення сьогоднішньої програми про успіхи кращих атлетів Сумського педагогічного на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Студент навчально-наукового інституту фізичної культури, гравець Манчестер Сіті Олександр Зінченко у складі національної молодіжної збірної взяв участь у 2 матчах кваліфікації футбольного Євро-2019. 10 листопада команда Олександра Головка у домашньому матчі поступилася 0-2 англійцям, а 14 листопада з таким же рахунком завдала виїзної поразки шотландцям. Перший матч Зінченко відіграв повністю, а у другому на 2-й доданій хвилині його замінив Шепілєв. Після 5 зіграних матчів українці мають 8 очок і лише за гіршою різницею забитих і пропущених м'ячів поступаються голландцям. Лідер групи Англія з 13 очками. 3 випускників Інституту фізичної культури Микита Шишкін, Олександр Скачок і Владислав Лісняк разом зі студентом СумДУ Олексієм Гунбіним взяли участь у турнірі ADM Archery Challenge у столиці України. Команди з 2 учасників змагалися у влучності стрільби впродовж 12 годин з 9 ранку до 9 вечора, і кожен лучник з відстані у 18 метрів мав випустити по 180 стріл. Вдруге поспіль перемогу у цьому марафоні лучників серед 38 команд здобули Гунбін і Шишкін – 1758 і 1741 очко.
На другому місці – пара «Скачок» і «Лісняк». У них, відповідно, 1738 і 1732 очки. Студент сумського інфізкульту, майстер спорту Денис Швидко відзначився у Кременчуці перемогою на турнірі з класичного жиму лежачі «Кубок Титана». Виступаючи у ваговій категорії 66 кілограмів, він вижав штангу вагою 172,500, ставши ще й абсолютним переможцем турніру за формулою Вілкса. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!